Ukraine Kyiv Walking Tour, amazing exhibition center, VDNG, let's walk together, country, all books. Hi guys, this is Svetlana, let's walk together, discover it together. Вибачте, такі зараз часи. Чуєте, а я А це що таке?
Цього сезону ВДНГ дарує ще більше смаку та насолоди разом із лідером крафтового морозива «Файні льоди». Саме вони поставили на ВДНГ рекорд України. Представили найбільшу кількість смаків морозива на одній грі. Від класичних до неймовірних гастрофантазій. Ось воно, передо мною. Прогуливал, да нет? Бо якщо це той будинок кіно, ти пішов не в ту сторону. У мене є книжечка ідеї. Я тут. Ну він краще, ніж.